Лондон, 1940. Київ, 2022. Страх, біль, розпач, лють. Росія бомбить нас, але не спинить. Ми захищаємо від російських атак демократію та наші цінності. Ми відбудовуємо свої будинки та міста. Ми знешкоджуємо міни та сіємо життя. Ми повертаємо світло до кожної домівки. Та зводимо нові мости. Попри все, ми кохаємо та мріємо. Ми б'ємося, ми трансформуємося і працюємо для України. Ми відбудовуємо краще і екологічніше, використовуючи українські та світові інновації. І щодня гордо і впевнено дивимося у своє майбутнє. Об'єднані у захисті, об'єднані у відновленні. Ми будуємо Україну.